Вітаю, пані та панове! З вами Сергій Притула. Останні 1,5 місяці українське суспільство було наче на пороховій діжці. Зі всіх прасок, зі всіх інформаційних ресурсів нас лякали можливістю повномасштабного наступу Російської Федерації. І у людей, звісно, виникало питання, а чи готові ми до оборони? Чи здатні ми захистити себе і свою країну? Давайте трошки заглибимося у це питання, позаяк у наших людях я впевнений. Ця впевненість у мені підкріпилася ще більше, коли я тиждень тому проїхався по позиціях українських збройних сил та добровольців від Щастя до Карлівки. 11 підрозділів я відвідав, привозячи волонтерську допомогу, і те, що я там побачив, мене дуже потішило. Наші хлопці і дівчата заряджені, вмотивовані і готові бити ворога. А от чи готова до масштабної протидії наша оборонна сфера в цілому? Тут є питання. Цього тижня я мав честь модерувати дискусію, під час якої обговорювалися результати досліджень Transparency International, які стосуються індексу доброчесності у оборонному врядуванні. На превеликий жаль, згідно цього дослідження, Україна увійшла до списку держав категорії D. Ми набрали 41 бал зі 100 можливих. Що це означає? Це означає, що у нас у сфері оборони дуже високий ризик корупції. До Нової Зеландії, у якої згідно цього дослідження 85 балів, нам ще петляти і петляти. А поки що ми тішимося сусідством із такими країнами, як Ботсвана, Албанія, Сербія. Ми можемо себе, звісно, тішити тим, що у Росії ще гірші показники, у них 36 балів, але нащо нам рівнятися на дно? Чому у нас така погана оцінка? Бо самі винні. Не надто ефективна робота антикорупційних органів, лобізм, засекречені оборонні закупівлі. Не в останню чергу саме і тому у волонтерів по сьогоднішній день на 8-му році війни так багато роботи. А якою саме роботою займалися волонтери у 2021 році, ми теж говорили на цій дискусії. І нам було про що поговорити, адже завдяки таким структурам, як НАКО, StateWatch, проєкт реформ оборонних закупівель, ми попередньо провели опитування між українськими волонтерами. Ми опитали понад 40 волонтерських організацій, і вони нам розказали, що ж вони доставляли у підрозділи Збройних сил України та українським добровольцям у звітному році. Волонтери купували багато всього різного, але з того, що є найбільш вартісним, це, звісно, досі залишається автомобільний парк. Ми купуємо не тільки джипи, але й машини медичної евакуації, хоча все це, звісно, мало би купуватися згідно державного оборонного замовлення. Ми досі купуємо оптику, ми купуємо прилади дистанційного спостереження за ворогом, ми купуємо ті гаджети, які дозволяють оперативно збирати та опрацьовувати і аналізувати зібрану інформацію. Так само ми досі купуємо у величезній кількості дрони та БПЛА. На останньому пункті я хотів би зупинитися трішки детальніше, тому що особисто за останні 2 роки придбав близько 100 квадрокоптерів для потреб українських добровольців та збройників. Справа в тому, що за останні кілька років тривалість життя дрону на фронті зменшилася від кількох місяців до кількох тижнів, а то й кількох днів. Росіяни навчилися дуже вправно з ними боротися. Частину квадрокоптерів ми перестали купувати, тому що росіяни навчилися вираховувати точку запуску цього дрону і працюють мінометами по наших операторах. Частину квадрокоптерів ми перестали купувати, тому що вони дуже слабенькі перед дією російських ребів. Ми звикли до того, що дрони на фронті стали розхідним матеріалом. Так, вони падають, але без них ніяк. Це наші очі в небі і це життя наших захисників. В середньому дрон коштує $1500. Я не знаю, чи сумарно всі волонтери в Україні за 2 роки поставили на фронт 1000 квадрокоптерів. Але я знаю, що це приблизно 40 мільйонів гривень. Так от, для волонтерського руху це достатньо серйозна сума. А для бюджету Міноборони це ніщо. І, звичайно, ми би хотіли, щоб держава закрила цю ділянку роботи. І, можливо, вона навіть і закриває, але ж ми цього не знаємо. Не знаємо з причини того, що державні оборонні закупівлі в Україні знаходяться під грифом «секретно». Для чого засекречувати саме такі придбання? Я не знаю, як і не знаю, на що засекречувати багато інших, про деякі скажу пізніше. Але я мав під час цієї дискусії можливість поспілкуватися зі спеціальним радником з питань безпеки Великої Британії, паном Мартіном Малоу, і запитав у нього: шановний, скажіть, будь ласка, а який відсоток оборонних закупівель у Великобританії знаходиться під грифом «секретно»? І я отримав відповідь, що це менше 10%. В основному ті закупки, які обслуговують розробку ядерної зброї, діяльність сил спецоперацій, якісь новітні технології. Все решта у публічному доступі. В Україні ж, як під час обговорення зазначили експерти, рівень засекреченості оборонних
закупівель 92%. Тобто майже все. Як правильно зазначив на цьому круглому столі керівник проєкту реформи оборонних закупівель Артур Переверзєв, приховувати свій військовий потенціал може країна-агресор. А ми захищаємося. Відповідно, стратегія України має бути такою, щоб ми показували Росії свою міць і демонстрували їм, як же ж боляче вам буде, якщо ви знову зберетеся піти на нас широким фронтом. До того ж, ми не можемо зрозуміти, якою логікою керуються чиновники з Міністерства оборони, коли оцим грифом «секретно» закривають те, що насправді взагалі не секретно. Ну, тобто, наприклад, ми не можемо дізнатися умовно, скільки в Україні за рік було модернізовано танків. Ну, так, для прикладу, так? Нам кажуть, секретна інформація, а потім на плацу президент України передає ці танки модернізовані безпосередньо у структури Збройних сил. І ми бачимо їхню кількість. Тобто це не секрет. Що залишається секретом? Ціна. Це все, що приховується від нас з вами. Ціна, за яку модернізували цю техніку. Тобто, просто кажучи, ця секретність, під якою лежать оборонні закупівлі у великій своїй кількості, не приховує нічого, окрім корупції. І головне, це ж не нова проблема, і вона не виникла вчора. Про це вже довший час кричать і експерти, і геошки, і волонтери, і навіть західні партнери натякають. Команда попереднього міністра оборони Тарана була глухою до наших слів, коли ми питалися про зірване державне оборонне замовлення, про несформований електронний реєстр учасників закупівель, про те, чому буксує закон про оборонні закупівлі. Замість того, щоб зміцнювати оборону, представники Міністерства оборони спростовували фейки. Найбільше мені сподобалася одна стаття, де говорилося про мене. Зокрема, про те, що я, цитую, різко переключившись з традиційно розважально-гуморного контенту своїх виступів, артист у своєму черговому YouTube-зверненні вирішив поринути в поточні справи Міністерства оборони України. Ну і там далі по тексту вони постійно називають мене артистом, шоуменом, телеведучим, який раптом ні з того, ні з цього звернув увагу на справи Міністерства оборони. Я не думаю, що у Міністерстві оборони не знають про те, що я займаюся волонтерством з 2014 року і за той час встиг передати нашим Збройним силам та добровольцям допомоги від пересічних українців і від себе особисто на 50 мільйонів гривень. Я на власні очі бачу і знаю, що там є, чого нема і як все працює. А також я непогано орієнтуюся у справах Міністерства оборони в царині оборонних закупівель, не в останню чергу завдяки депутатам Верховної Ради України, які здійснюють парламентський контроль вашої діяльності. Ви це все знаєте, шановні мої друзі з Міністерства оборони. Не в останню чергу тому, що я регулярно даю інтерв'ю інформаційним ресурсам Міністерства оборони. І ви особисто запрошуєте мене на ці інтерв'ю. Зрештою, я вже мовчу про те, що за волонтерку я навіть свого часу отримав державну нагороду. Тож все ви добре знаєте. Тому не треба робити круглі очки і з таким здивуванням казати: «О, Господи, дивіться, артист раптом переймається нашими справами». Не пасує вам це. Майте гідність. Я дуже щиро сподіваюся, що команда нового міністра оборони буде більш ефективною та відкритою до співпраці, що вони не будуть закидувати шапками тих, хто хоче щиро допомогти і щось трошки тямить у цьому. Я зараз говорю навіть не про себе, я говорю про те експертне середовище, яке кілька років намагається достукатися із своїми пропозиціями та рекомендаціями до Міністерства оборони України. Я вірю в те, що новій команді у Міністерстві оборони вдасться подолати ці корупційні ризики, які ми обговорювали на вище згаданому форумі. Я вірю так само, що запрацює електронний реєстр, а відповідно після цього запрацює і повністю закон про оборонні закупівлі. Я вірю, що буде прийнято новий закон про державну таємницю, а також розроблені та впроваджені нормативно-правові акти, які дозволять зняти з частини оборонних закупівель гриф секретності. Бо більше прозорості, менше корупції. І то є саме ті стандарти НАТО, до яких ми так прагнемо. І зрештою, це все наші з вами гроші. Їх можуть вкрасти, або вони можуть піти на зміцнення нашої армії. А зміцнення нашої армії – це збереження наших життів і нашої держави. На цьому я прощаюся з вами, але не прощаюся з цією темою, тому що вона мені не байдужа і як волонтеру, і як громадянину. Дякую за увагу, лайк, підписка і дзвіночок. Щасти!